дня, шановні викладачі! Хочу вам представити композитний матеріал, який використовують в нашій клініці. Estelite Sigma Quick – це композит світлового тверднення, рентген-контрастний, з субмікронним наповнювачем 0,2 мікрометри. Показаний для реставрації фронтальних і бокових зубів. Цей композит використовують при лікуванні уражених карісом порожнин будь-яких класів. 71% об'єму представлено спеціальним композитним і кремній-цирконіевим наповнювачем. Мономерна основа містить бізгліцидиметил метакрилат. Перевагами цього композиту є висока естетичність, мінімальна усадка, рентген-контрастність, нетоксичність, міцність, гарне краєве прилягання, стійкість кольору. В складі присутні метаакрилові мономери. Препарат не можна використовувати для відновлення зубів у пацієнтів, що мають алергію на метаакрилові мономери. Зберігають композит при температурі від 0 до 25 градусів. Потрібно виключити пряме попадання світла і високих температур. Доброго дня, шановні викладачі! Хочу вам представити